Всіх вітаю на каналі. Невеличкий ролик про квітування на початок липня. Квітнуть мої сапфіри. У меншого видно, що квіточки вже почали відцвітати. Вони стали білішими. А дорослий сапфір все ніяк не розпустить всі свої бутони. Він дуже неквапливим виявився. Не поспішаю показувати всю свою красу. Квіти Кеннета Шуберта теж розкриваються поволі. Ось лише три квіточки поки тримаю. В інстаграм я виставляла фото підселенця павучихи, яка у субстраті зробила кокон та вивела павучків. Ось як це виглядає зараз. Примітно, що при поливі кокон не промокає, тож маленькі павучки у безпеці. Кеннету таке сусідство не шкодить. Сподіваюсь, він врешті-решт розкриє всі свої квіти. Дуже порадувала мене моя гібридна маздиваля, яку купляла восени. Несподівано вона видала 5 квітконосів, але через спеку 2 відсушила, а 3 витягнула і розкрила поки що 2 квіточки. Я її називаю канапушка через характерні цяточки на квітах. Є ще 2 квітучі мазди у мене. Я їх купила нещодавно, з квітами вже, тож заслуга не моя. Я не одразу помітила, але однієї мазди зріє насіннева коробочка. Цікаво, кому вдалося її запилити. У моєї гібридної катлеї цього разу квіти вийшли не дуже вдалими. Одна квітка має пошкоджені пелюстки. Коли ще ріс її ріст, я помітила, що він трохи зверху почорнів. Я прийшла до висновку, що, можливо, під час поливу на нього попала вода, а потім припекло сонце, через що він трохи почорнів. Як почали рости бутони, я цей чорний трохи обрізала. Гадала, що на квіти це не вплине. Але таки вплинула. Одна квіточка пошкоджена. Нічого, з іншого боку, у неї росте новий ріст. Сподіваюсь, він проквітне без проблем. Все ще я тримаю квіти і мій гібридний фал. Інші вже давно відцвіли. Астрахілус кальцеоляріус потроху квітне. Букет у нас так і не вийшло, але це все одно краще, ніж він взагалі відсушував бутони. Квіточки як маленькі сонечка, жовтенькі з крапленнями. Виглядають досить милими. Розпочав своє квітування Purple Martin, варіація Blue. В нього досить акуратні синьо-фіолетові квіточки. Люблю його, вже майже 2 роки, як живе у мене. Чудово росте і квітне. Моя велика радість цього місяця – це моя любимка. По-перше, вона почала ростити третій квітконос. По-друге, розкрила одразу 5 квіток. І по-третє, найголовніше – забарвлення її пелюстків стало набагато кольоровішим. Не можу сказати, що у кімнаті досить суттєвий перепад температур між днем та ніччю, щоб у неї додалося кольору, але, можливо, їй цього і вистачило, і вона так гарно розфарбувалася. Дуже мені подобається. Саме такою я її хотіла бачити завжди. І завершую ролик про квітування своєї Ванди. Все ще тримаю квіти. Любуюся нею, не налюбуюся. Шикарні квіточки. Скоріше б і інші мої Ванди позацвітали. Тоді буде повна краса. Дякую всім, хто розділив зі мною радість квітування. Бажаю приємних моментів у житті і до наступного відео.